ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Марія Лукей. Вітаю! Сьогодні ми розкажемо про таке. Електронний квиток запровадять в маршрутних автобусах Ужгорода. Система почне працювати восени. Акція «Дихаючий Ужгород» відбулася біля коледжу культури і мистецтв. Учасники збирали сміття. Виставку вишиваних портретів та висловів Тараса Шевченка презентували в Ужгороді. 22-й фестиваль духовної пісні стартував сьогодні в Ужгороді на площі Театральній. Проїзд на велосипедах заборонено. Такий знак на пішохідному мості в Ужгороді висить майже рік. Чи звертають увагу на цю заборону місцеві велосипедисти, дізнавалася Мирослава Жабей. Звісно, порушую. А чому? Не знаю. Це пішохідний міст, який сполучає дві площі – Театральну та Петефі. Майже рік тому тут поставили знак, який забороняє рух на велосипедах. Порушую. А чому порушувати? Іноді, коли не багато людей, тоді їдуть велосипедом, коли багато йду пішки. Знаю, що не можна так, і це неправильно, але кажу, що їжджу, коли мало людей. А взагалі є добросовісна велосипедист. Пішоходи до порушень умов знаку велосипедистами ставляться по-різному. Бувають велосипедисти на пішохідному мості. Моя власна думка, а де їм ще їздити? Якщо побудують або відокремлять частину, то було б непогано. Заважає. Я роблю зауваження і кажу, що треба спішуватися, тому що, по-перше, стоїть знак, по-друге, треба поважати пішоходів, особливо маленьких дітей, тому що іноді їх не помічають, іноді помічають, але діти схильні десь вибігти під велосипед. Тому дуже важливо для безпеки, руху і велосипедистів, і пішоходів однозначно. Якщо ми говоримо конкретно зараз про пішохідний міст, то там йдеться саме про порушення вимог дорожнього знаку. Тобто в такому випадку, якщо патрульні виявляють таке правопорушення, велосипедист притягається до відповідальності за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Диспозиція статті, а саме цієї частини, передбачає штраф у розмірі 255 гривень. Такі постанови вже були складені на велосипедистів. Восени в усіх маршрутних автобусах Ужгорода будуть запроваджені електронні квитки. Про це сказав заступник Ужгородського міського голови Ігор Фартушок. Пасажири в Ужгороді матимуть право на проїзд виключно після реєстрації електронного квитка через валідатор. Це пристрій, який щитує картки. Громадяни, які мають пільги на проїзд, міська рада безоплатно забезпечить електронним квитком. Як ставляться до цих нововведень ужгородці, дізнавалася Оксана Ушакова. Я думаю, коли запровадять квитки, можна буде реально порахувати кількість пасажирів. І тоді з власників автобусів можна реально питати, чому використовують такий абсолютно аварійно небезпечний, смердить, перебачте, розвалюється. Людей набиває, шофери набивають людей як сільодку. Ну подивіться на нього, поржавівше. І це ще нормально, а скільки є... Взагалі не пристосованих. Я не знаю, я бачив це в Мукачеві, діє, коли там буває Мукачев, я бачу, як працює. Ну, єдине, що я побачив, це те, що трошечки черга утворюється в момент заходу в маршрутку, тому що доки там кожен прикладе той квиточок, то реально утворюється черга, і маршрутка досить довго стоїть. Це те, що я помітив. А так, мабуть, з плюсів те, що дуже охайні маршрутки. Це кидається в очі за рахунок того, що я побачив електронний квиток. Якщо б кожен вимагав звичайний квиток, я думаю, так само би було того достатньо. А так, не знаю, чи воно варто. Це знову просто тання коштів в нікуди. Або в чиїсь кишені. Розрахуватися за проїзд можна буде карткою або через смартфон. Також буде діяти безконтактна банківська картка пільговика. Компенсації перевізникам за пільговиків будуть проводити, враховуючи проїзд, виключно за електронними квитками. То неправильно, тому що якби хотіли вивести тіньову економіку, як я розумію, не так. Де тут гарантія, що ці гроші, які люди платять по автобусах, підуть іменно, допустимо, нашому керівникові, а не підуть кудись далі. У нас не таке велике місто, щоб треба такі квитки електронні. То є лишнє. То просто задержка буде транспорту, черги. Стояти будуть ці пробки, тягучки, то буде все. Та стільки я пасажиру маю, що я гроші можу порахувати, скільки тих грошей. Нами визначені умови, і зараз відбувається громадське слухання по впровадженню електронного квитка.
місті Ужгород. Термін закінчується десь перший-другий тиждень вересня. З цього часу буде об'явлений конкурс. І надіємося, що через три тижні після об'явлення він буде проведений і буде віднайдено оператор, який буде надавати ці послуги в місті Ужгород. Акція «Дихаючий Ужгород» відбулася сьогодні зранку в обласному центрі. Учасники з 7-ї години прибирали сміттєві відходи навколо коледжу культури та мистецтв імені Адальберта Ерделі. На місці була Мирослава Жабей. Це Назар Староста. Взяти участь в акції хлопець вирішив, аби зробити місто чистішим. Я прийшов сюди, аби допомогти своєму місту, так як в нас є велика проблема з сміттям. Місто наше потерпає від сміття, просто зазвичай люди не хочуть цього бачити. Чому це мене стосується? Тому що я не обходжу цю проблему стороною. Я не думаю, що хтось це зробить. Я розумію, що це кожного персонально стосується, треба починати з себе. І ось це перший крок. Перший раз сюди прийшла прибирати. Я давно дивилася за молодими людьми, які збираються в Ужгороді чистять. Я підтримую, рахую, що це дуже класно, що це можна привести користь для свого здоров'я, зробити якийсь спорт і плюс поєднати це з уборкою, зробити не лише для себе користь, але й для оточуючих. Дуже залюбка стала з такою радістю, що я йду щось зробити корисне для міста. Зі слів співорганізатора акції Олега Турка, прибирати територію навколо навчального закладу прийшли 13 людей. Мета нашої акції заключається в тому, щоб прибрати наше місто, для того, щоб нам всім жителям нашого міста було легше дихати і приємніше ходити по нашим улюбленим вуличкам, але вже тепер без сміття. Акція тривала до 10-ї години ранку. Такі прибирання міста, за словами Олега Турка, вони планують зробити щотижневими. Виставку вишиваних портретів та висловів Тараса Шевченка презентували в Ужгороді. Захід відбувся у рамках проєкту «Образ і слово Кобзаря у вишивці». Деталі у сюжеті. Портрети та цитати Тараса Шевченка розміщені у альбомі «Українська вишивка». Їх автором є вже покійний Григорій Кисіль. Запропонував втілити проект вишивальниці із Полтавщини Катерині Калініченко. Ну от вишивало 78 вишивальників, 77 вишивальниць і один вишивальник із Канева. Захоплюються роботами, інколи дивляться, а тоді аж на якомусь іншому портреті кажуть, так це що вишито? Навіть думають, що це все мальовані портрети. І не відразу розуміють, що там по 6,5 хрестичків у кожному сантиметрі. Ну ось як ми підрахували, десь приблизно 4,5 мільйони хрестиків пішло в оці вишивки, що зайняло до 1500 моточків нитки. Спеціально є у нас така мапа, які котрі вже пройшли і котрі будуть ще. Це по всій Україні. Це організовує це ж Союз Українок, але там і репресовані товариство. У рамках виставки кожен відвідувач міг долучитися до вишивки на символічному полотнищі «Україна нас єднає». І виставка, і той рушник, що показали, який пройшов 15 областей, де вишивали наші воїни, які захищають нашу країну. Ну, це потрібно робити. Для свого особистого розвитку також підтримати те, що пропагують наше українське. Ми намагаються якось підвищити рівень. Виставка вишиваних портретів та висловів Тараса Шевченка триватиме у Закарпатській ОДА до 12 серпня. 22-й фестиваль духовної пісні стартував сьогодні в Ужгороді на площі Театральній. Участь у заході взяли представники зі всього Закарпаття. На фестивалі пролунали пісні в різних жанрах. Детальніше у сюжеті. Учасники ансамблю «Дерево життя» з Нижніх Воріт виконали духовні пісні у жанрі реп. Вірш 39, не протився злому, не захищайся, не ходь в оборону.
мені гурт діє десь приблизно 5 років, але пісні ми почали складати 3 роки тому. Перша пісня була в нас брати «Сес». Ну, в загальному у нас більшості, ціно практично всі діти ходять в музичну школу, тому нам більшість любиться реп, ніж ну, такі пісні. І наш священник якось був натхнений, і він придумав нашу першу пісню. Ми попробували заспівати, у нас все вийшло дуже добре, і так все почалося. Духовні пісні виконав акапелло ансамбль «Одегітрія» із Рахова. Наші спіночі 3 роки, ми готувалися десь місяць. Ми будемо представляти, як це більше до духовних пісень, самі пісні як більш естрадні. Це пісні відомі священників. Завершиться фестиваль духовної пісні завтра, 11 серпня. Це вже є по рахунку 22-й фестиваль. І, як правило, ми його проводимо в різних куточках області. Минулорічний був у місті Хусті, цього року ми є в обласному центрі. Діти, які приїхали сюди, вони теж із різних куточків. Наприклад, найвіддаленіші то є рахівські діточки із своїм священником. Так само мають бути з Великого Бичкова, з Нижніх Воріт, так що з усіх куточків області. Головна мета цього фестивалю, звичайно, це є прослава Господа. Фільм «Невидимий батальйон» презентують на Закарпатті. В стрічці йтиметься про 6 жінок-військовослужбовиць. Над фільмом працювали 3 українські режисерки – Ірина Цілик, Світлана Ліщинська та Аліна Горлова. Показ відбудеться 12 серпня о 18-й годині в Мукачевському історичному музеї. Вхід вільний. Про презентацію фільму наші журналісти розкажуть у наступних випусках інформаційної програми «Вчасно». Цим завершуємо. Гарних вам вихідних. На все добре.